Вже півтора місяця Юрій Одарченко працює на посаді голови обласної державної адміністрації. Що вдалося зробити за цей недовгий строк на Херсонщині, керівник області розповів під час прес-конференції. Серед тем, які обговорювали, ситуація на блокпостах, чи відкриється туристичний сезон і підготовка до проведення президентських виборів. Подробиці далі. Найголовніше, чого вдалося досягти за півтора місяця – стабілізувати обстановку на кордонах області і не допустити окупантів на територію Херсонщини. Наразі військові, прикордонники та митники працюють злагоджено у нормальних умовах. На питання, чи відбудеться на Херсонщині туристичний сезон і чи не побояться відпочивальники їхати до прикордонної області, Юрій Одарченко відповів, що зараз найважливіше організувати потужну рекламну кампанію та запевнити людей, що на Херсонщині все спокійно, а туристичні об'єкти – готові до прийому відпочивальників. З 1 по 4 травня будуть відбуватися на всьому побережжі, сподіваюся, все роблю для того, щоб це були яскраві заходи, які привернуть увагу преси. Це перша річ. Після того у нас запланований туристичний форум, але я вважаю, що сьогодні нам треба послати серйозний інформаційний сигнал про те, що у нас все гарно, а потім уже на цьому фоні можуть складатися і конкретні угоди про залучення людей сюди до нас на Херсонщину. Підтримати здоров'я жителів області покликане розпорядження очільника регіону від 15 квітня. Згідно з ним, всі медичні заклади Херсонщини з понеділка розпочинають безкоштовне проведення таких основних обстежень. Клінічні аналізи, аналіз крові на цукор, аналіз загальної сечі, флюорографічне обстеження органів грудної клітини, рентгенографію, електрокардіографію і ультразвукове обстеження. Торкнулися під час прес-конференції і аграрної тематики. Головні водні канали області працюють у стандартному режимі. Проблема виникла з Північно-Кримським каналом, а точніше з його частиною, яка розташована безпосередньо на території Автономної Республіки. Ми вважали, що відбудеться укладення угод і будуть почати розрахунки за ту воду, яка буде отримуватись на Кримському півострові. Натомість жодної угоди з сільхозвиробниками чи якимось іншими структурами не укладено, а відбувається безвідповідальне захоплення технологічних споруд. І зараз вони просто не в змозі подати води в русло канала. Русло канала висихає, і зараз питання забезпечення водою для Криму завдяки безвідповідальним діям тих людей, які представляють владу Криму, стає дуже складним. Поінформував представників ЗМІ очільник області і щодо роботи Державної фінансової інспекції в регіоні. Зокрема, на пропіареному об'єкті шляхопроводу, який мав об'єднати Таврійський мікрорайон з ХБК, ревізія виявила порушення чинного законодавства під час проведення закупівель. Обсяги робіт на мостопереході виконані в обсягах 12 мільйонів гривень, хоча їм проплачено аванс в розмірі 55 мільйонів гривень, і де інші гроші, зараз на це відповіді нема, відповідь будуть отримувати силові структури і прокуратура, які порушили відповідні кримінальні справи. На завершення губернатор відповів і на кілька гострих питань щодо кадрової політики в області і щодо його власного сумісництва, посади голови обласної державної адміністрації та народного депутата України. Я не отримую дві заробітних плати і про це абсолютно чітко всюди заявляв. Питання мого сумісництва. Так, воно існує. Я розумію тут двозначність в цьому питанні. У мене є декілька причин це робити. По-перше, для того, щоб налагодити роботу нашого сільськогосподарського комплексу, нам треба прийняти ряд змін до законодавства, які пов'язані з консолідацією земель, змінами до бюджетного кодексу. Для того, щоб це все запрацювало, тут потрібний цілий перелік змін до законів. Для того, щоб це відбувалось більш чітко, депутатський мандат, я думаю, що він буде серйозним інструментом для того, щоб ми провели серйозне реформування взагалі
цієї галузі. Що ж до проведення виборів президента, область вже готова. Утворені окружні комісії, а їх члени прийняли присягу. Чекає Херсонщина і на жителів Криму, які бажають проголосувати на території материкової України.